зараз ми їдемо на передові позиції Ренківсько-Ізюмського напрямку. В якийсь момент ця ділянка фронта була вкрай напружена, адже тут росіяни зосередили значні сили і намагалися відрізати донбаське угрупування збройних сил. Проте через вкрай важку, але розумну оборону росіян тут зникровили, вибили техніку, особовий склад до того рівня, що через втрати от ті підрозділи російські, які тут атакували, фактично перестали функціонувати як військова одиниця. Ну а ми зараз подивимось на власні очі, що тут відбувається. Це кордон Донецької та Харківської областей. Чим ближче до лінії зіткнення, тим гірше дороги, тим більше вирв та ракет навкруги. Ну і більша вірогідність піймати приліт. Грав в рулетку в російську. Як повезе. Ну, бувають обстріли, що попадаємо під обстріли. Головне не зупинятись. Бо в рухому мішень трошечки важче попасти. Місцеві фронтові селища геть розбиті та знелюднені. Прямо посеред двору тут можна побачити нерозірвану авіабомбу. Цю просто прикрили дерев'яшками, ну, щоб випадково не штовхнути. А поряд на сусідній вулиці демонстрація, що буде, якщо вона все ж таки вибухне. Ну, такі вирви, чи навіть не вирви, а реальні кратери залишаються після розриву авіаційної бомби. Ой, міна свистить. Ну і, звісно, постійні обстріли. Далеко, далеко. Далеко. Це не від ДБХа. Так, ну от щось починається обстріл. В принципі, тут таке постійно. Періодично відбуваються бої на короткій дистанції. Повезло, що він попав в оцю защиту, і вона відкинула снаряд, зламала струю. І... Механіка запаяла, механіка я кувалдою вибивав знутрі вже, тому що він міг вилізти. Він не міг люк відкрити, тому що завернуло там все. Сергій танкіст, саме вони часто на собі відчувають цю важкість ближнього бою. Його екіпаж зійшовся з російським танком. Піхота просила допомогти їм. Ми вийшли, з поворота виходимо, і він такий стоїть, метрів менше 100, може чуть більше 100 метрів, блін. Йому раз вистрілив, блін. Він не поняв, куди ми назад закотилися, я там попутав балістику чуть-чуть. А потім знову атака. Я вискакую, щоб ще раз його влупити, блін. А він повернув пушку в сторону. Я питаюся стрелять, а в мене ще конвейер загружається. І він башню на мене поворачує, блін. Як в кіно, чуть не було видно, як снаряд вилітає в тебе, блін. І я йому плюху теж. Ну, вистрілив у нього, він в мене. Ми відкотилися, ну там піхота вже його добила з джавелінів. Його танк посічений осколками. Це наслідки полювання російських ракетників. Ну такі вирви, це так би мовити, матеріальні знаки уваги від ворожої артилерії до наших танкістів, адже росіяни шукають, де стоять бойові машини, шукають яким чином, просто обстрілюючи квадрат за квадратом, місця, де можуть розташовуватися танки. Займаємося двигателем, там коробки хотіли. Так, крышу поднять, коробки посмотреть, отрегулировать, а Серега пулеметы чистит. И тут в 20-30 метрах по нам давай грады падать. То бишь, ну они в основном этим стреляют. А пехотинцы их в основном по посадкам сидят. Градами по нас ударили, дырок насверлили трохи гады. Побили все дырки, там сбоку дырочки. Мы как раз успели, сами ремонтировали машину, блин. И там кассеты начали падать. Курчата під квочку, під танк позаховалися, вилізли в ушах, свиститься. Проте ще кілька тижнів тому вогневий тиск на наші позиції був сильніший. І самоліти ж були, і вертольоти, а тут їхні самоліти, ну... Я слышу, ну, слышали ми, що вертушки їхні літають, там где-то здалека відстрілюють. Ну, більше, ну, як... Такого нічого з їхнього не літало. Ви розумієте, з чим це зв'язано? Ну, бояться. І тому, ну... Основной факт, что они боятся, потому что они как не прилетают, ну, сбивают их. Что они такого не ожидали, как в начале войны. Але найбільший тягар зараз лягає на українську артилерію і реактивну, і ствольну. Вели вогонь по нашій піхоті. Ми вгамували їхню зброю.
Проти суттєву перевагу росіян в стволах їх б'ють. Українські артилеристи протиставляють кількості, швидкість, прицільність і кваліфікацію. Це як гра така, розумієте? Хто швидше, хто кого повітря або не повітря. Та і все. Ну а поперед завжди планується пути, шляхи відходу, куди, як ідеш, дивлячись, яку сторону будуть обстрілювати. Вони можуть прочесувати навмання взагалі. І ось навіть в таких умовах тут живуть мирні мешканці. Борис – єдиний, хто залишився в своєму селі. Його ми зустріли, коли він йшов у гості до своїх друзів. Ті теж єдині жителі вже в іншому селищі. Люди неймовірного спокою та фаталізму. Ну що ж, я робота у мене тут сторожую, пасіку. 350 уликів, куди їх перевезеш? З одних бомб під другі. Очень храбрий чоловік. Ну а що зробиш? Привикли ви. Тим часом росіяни збільшують кількість обстрілів тилових міст Донеччини. Оборона українського Донбасу триває. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Черемет. Подробиці телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин. Знаєш, як він не важить.